Пилою. Фестиваль середньовічної культури «Срібний татуш» традиційно пройшов чи на Діві. Цьогоріч ми вирішили на максимум поринути в атмосферу 14-15 століття, тематично вбралися і вперед у середньовіччя. Пізнавати минувщину надалі довелося самостійно. Наш рицар був змушений присвятити себе справам військовим. І відразу про бугурти, масові поєдинки, ще те видовище. Ніхто нікого не шкодує, всі б'ються по-справжньому, з тією відмінністю від автентичного бою, що зброя не заточена. Приїхали на фестиваль чимало учасників національної збірної України з історичного середньовічного бою. Серед них Григорій Чеплуцький. Нещодавно хлопець повернувся з битви націй, де виборов срібло в номінації «Професіональні бої» у ваговій категорії до 75 кілограмів. А також став срібним призером у складі збірної України в номінації «Масові бої» 21/21. Мені подобається бити людей залізними палками. А історичний середньовіковий бой – це молодий вид спорту, єдиноборство контактне, в якому можно, ну, как в любых единоборствах, можно бить людей, но в отличие от других видов боевых искусств, это командное взаимодействие, что дает гораздо больший адреналин. На срібному татуші одна Григорій в ролі арбітра. Каже, що судити поєдинки – справа не з легких. Бійці викладаються на повну, ударів багато, рахувати треба уважно, оскільки між переможцем і програвшим різниця часто мінімальна. З приводу фестивалю, каже, топ рівень. Это замечательный фестиваль, один из лучших в Украине. Здесь все просто супер. Самое любимое мероприятие в Украине. Проте не боями єдиними розважали присутніх. Дуже потужною була кінна частина. Красені скакуни просто вражали. Варто відмітити, що цьогоріч вперше відбувся кінний рицарський турнір. Ну і яке середньовіччя без рицарських турнірів, де на кону серце прекрасної дами? Займаються історичною реконструкцією нерідко цілими родинами. Для сім'ї Бартош, окрім цікавого проведення часу, це ще й пізнавальна діяльність. А ще адреналін і вдосконалення власних здібностей. Костюми шиють самі. За костюми в родині відповідає мама. Сама шила. Тільки самі, все по книжкам. На жаль, тільки англійським книжкам приходиться переводити і брати візерунки, як то має бути. Ніколь, будь добра, як жити в такій сім'ї? Дуже інтересно. Поринути в середньовічну атмосферу дозволяла й кухня автентична, без картоплі та інших культур, які з'явилися на наших землях набагато пізніше. Звичайно, що готували здебільшого м'ясні страви. Однак були й бюджетні, так звані селянські варіанти, наприклад, чечевиця або нут. Росла ця культура практично всюди, є ситною, а тому була дуже популярною серед небагатих верств населення. А от рис з м'ясом – це вже страва заможних. Крупися розварювали до стану розмазні, да? Робилися на густих м'ясних бульйонах, да? Або просто витаплювалися, шкварки заливалися і так в воді ся тушило. Значить, все робилося максимально, щоб це зварило не скоро, але довго не псувалося, в силу того, що воно жирне. Да? Ми готували борщ. Борщ ходив раніше в древній. В середньому віках ходив меню багатих людей. Правда, картошки не було, була торгання, була, ну, рис для дуже багатих людей був, тому що раніше, ну, а бідні їли чечевицю. І тому от ми готуємо борщ іменно з торганю, якби немножко для багатих людей, немножко його переділяємо на більш сучасний лад. Традиційно пройшов на фестивалі і так званий літатош. Літературна частина була представлена чималою кількістю поетів та письменників, віп-гостею серед котрих стала Галина Малик. Я сюди привезла головну книжку «Срібного татуша», яка називається «Мандри і подвиги лицаря Горчика». Оце, до речі, єдина книжка в Україні про лицаря, який колись воював із Зміями Горинничами, із всякими іншими, 2, 3, 4, 5 і 100-головими зміями. Це книжка жартівлива, вона для дітей молодшого шкільного віку.
Не забули організатори і про малих відвідувачів. Кожен міг покататися на поні, виліпити горщик, а також взяти участь у квесті. Окрім того, була організована дитяча платформа з аніматорами. Тут відбувається багато майстер-класів, також дітки в будь-який час можуть прийти намалювати щось. У нас є корона відгуків, де люди запишуть відгуки про, і так само діти про сам фестиваль. Вони можуть поліпити з екологічного соленого тіста, відвідати, попробувати зробити великі бульбашки. Всі бажаючі могли покататися на конях, постріляти з лука, пройтися замком, послухати про історію кохання Ілони з Рінні та Імре Текілі, а також потанцювати. Майстер-клас проводили дівчата з Дому історичного танцю та гри «Тартан». Цікаво, що перед танцем можна було почути і про історію його появи. Зараз ми би хотіли станцювати скудрінку, це був більш бойовий танок. Дуже багато слов'ян мали таку гарну традицію, вони йшли стінка на стінку. Таким чином вони виражали свої емоції, нібито змагалися одне з одним. Ну, ми зараз покажемо першу частинку, отже стінку на стінку ми зараз двох не покажемо, це було масовий танок. Річ участь у фестивалі, окрім закарпатських, взяли реконструктори з Одеси, Тернополя, Харкова, Києва, Луцька, Житомира, Львова, а також сусідніх країн – Словаччини, Молдови та Угорщини. Це й бійці, і лучники, і танцівники, а також музичні гурти, які доповнювали атмосферу середньовіччя. Такі фестивалі часто спонукають романтиків до більш рішучих дій. Цьогоріч татош допоміг одному з них попросити руки та серця прекрасної дами. Я дуже переживаю, не знаю, як вийде. Сер Джон Барінг. І я думаю, хлопці зараз йому трохи підіграють. В нього є кілька слів, в нього є що сказати, а краще показати. Фестиваль сподобався всім. Гості приголомшені як боями, так і атмосферою загалом. Гурти люблять це, профбої саме те, що я чекаю, люблю профбої подивитися. Я би хотіла, щоб в році було не один раз в рік фестиваль, а десь два рази. Фаєр-шоу, то дуже запам'яталося. Ще мені запам'яталося коні. Відвідали фестивалі керівники району, голова райдержадміністрації каже, що це дійство – візитка Чинадієва. Це одна з таких родзинок і Мукачівщини, і Закарпаття, зокрема. Ну, тут ми бачимо десятки людей, які своє хобі показали для всіх сьогодні, для туристів. Це дуже чарівно, красиво, багато емоцій. Організатори фестивалю також залишились задоволені. Нам пощастило з погодою, вона була ідеальна. Приїхали всі лицарі, всі клуби, котрі ми очікували. Ми дуже раді, що вони всі прийшли в повному зборі. Ну, бої в цьому році на багато вищому рівні, ніж були в минулому. Дуже раді за наших бійців ордену Святого Миколая, котрі витримали цей тиск, навіть показали хороші результати. Єдине, на що нарікали, так це недолік потягів на Закарпаття, через що чимало реконструкторів не змогли потрапити на фестиваль.
На жаль, мусимо констатувати так, що справді вихідні дні відсутність достатньої кількості квитків залізнодорожних в напрямку на Закарпаття призвело до того, що в останні дні буквально багато учасників, які планували, які вже давно навіть подавали заявки на участь в фестивалі, вони просто фізично не змогли до нас доїхати. Але незважаючи на це, фестиваль зберіг свою масштабність. Наша ж знімальна група поринала у середньовіччя як могла. Що з того вийшло? Доброго дня. Доброго дня. Як я вам, як середньовічна леді? Ви шикарна середньовічна леді. І нічого мені не хибить? Зовсім нічого, хіба що мікрофон. Я схожа на середньовічну даму. Угу. Скажіть, будь ласка, я схожа на середньовічну леді? Так, зовсім підходите. Образ, який дотриманий зверху і донизу. Чи треба... Я описалася як журналіст у середньовічну атмосферу. Безперечно, саме от таке, такий образ, це є традиційний образ 14-15 століття. І як журналіст, і як історичний реконструктор, безперечно, ви описалися в атмосферу фестивалю «Срібний Татош». Середньовічний мікрофон.